Волонтери з Тернопільщини обладнали для бійців автомобіль, в якому є пральня та душова. Машину відправлять на Донеччину. Тут, ви бачите, є душові кабінки, де можна помитись. Повірте, зараз хлопцям це дуже важливо. Тут є 3 кабінки вже зроблені, є вішачки, є лавочки, де можна сісти, роздітись і помитися хлопцям. Далі ви бачите, тут бачок, насос, який закачує воду до бойлера. Це респект інженерам, які тут все це робили. Вони так настільки це якісно продумали, що ви собі не представляєте. Вода нагрівається і тут вже можна руки помити, і от трубою подається вже туди гаряча вода на душі. Бойлер також обігріває оцю машину. Є генератор, де можна підключити генератор на вулиці, ну і можна собі попрати одежу, помитися, що зараз дуже важливо на фронті. Володимир Мосейко каже, бойлер працює на дровах, як піч. Ємність бачка – 1000 літрів, а потужність генератора – 8 кВт. Цього, каже волонтер, вистачить для взводу. Також в автомобілі є розетки та світло. Аби не було замикань, обладнали електричний щиток. Пральний порошок. Дивіться, скільки шампунів різних положили хлопцям, і плюс до того ще й рушників, бачите? Хлопці, щоб все, прийшли, включили і зразу милися. Імена інженерів волонтери не називають, також не кажуть, у скільки обійшовся такий автомобіль. Це є результат такої спільної роботи, такого волонтерського руху, тобто це є Тернопільська область, Бучач, Монастириск, Тернопіль, громадська організація «Закінчимо війну» і «Тернопіль-Пошук», також і громадська організація «Десантно-козацький рій». Тобто всі долучаються до одної спільної роботи волонтерської для допомоги Збройним силам.